безпокойствовки, полоса. Продач. Лабрадорит. Можемо лабрадорити нарізати. Там голову строїть. Вітаємо. Наріжемо все якісно. Доброго дня, дивіться, лабрадорит ми вже нарізали, нам не підзаконно. Чуть затримка, бо у нас світло пропадає. Я думаю, що на п'ятницю я вам вже його відправлю. Головне, що він вже нарізаний, дам світло, будемо тампувати.